Добрый день, читатели сайта КП в Украине. Сегодня мы рады приветствовать у нас в гостях ведущую Сніданка з один плюс один Нелі Шовкопляс. Здравствуйте. Добрый день. Рады вас приветствовать. Нелі, ну вот недавно такая новость появилась, что ведущая Сніданку приняла участие в кастинге модель XL. Вопрос следующий. Зачем вам это нужно? Для чого мені це було потрібно? Ну, мабуть, для того, як я вже і сказала на кастингу, щоб, по-перше, самі надихнутися і знову ж таки побачити, наскільки жіноча краса буває не шаблонною, тому що за рік ти все одно забуваєш, я кажу про перший сезон, на якому я стажувалась. Ну, а по-друге, можливо, щоб і самі для когось стати, ну, таким собі мотиватором, не знаю, або особою, яка може надихнути на якісь звершення, тому що дуже багато людей зараз пишуть і запитують, а як у вас так вийшло? От, там, наприклад, як ви стали ведучою? Тобто для них це також певний такий розрив шаблонів. І, ну, я не хочу, щоб це було самонадіяно, але мені здається, я своє взяла від кастингу, я знову побачила нових, красивих, гарних дівчат. Ну і вони побачили мене, я думаю, що також зрозуміли, або, можливо, десь у них підсвідомо з'явилась думка, що неважливо, в якій ти вазі, там, чи які в тебе стандарти краси, чи взагалі ти під них підпадаєш, ти просто можеш спробувати, як мінімум, а чому ні? Можна добитися успіху. То ви будете продовжувати участь у шоу? А це вже поки що секрет. Я знаю, що для моделі XL важливі параметри, так? Фігура як пісочний годинник. Які у вас параметри? Якщо чесно, то я не можу сказати, які зараз параметри, тому що я не заміряла. Ну, наскільки от я пам'ятаю з минулого сезону, знову ж таки, коли я стажувалася, у Андре Тана були певні параметри. Здається, 110, 80, 110. От для нього це такий ідеал жіночої фігури, ті ж самі пісочні часи, але пісочний годинник, але трішки вже такого розміру plus size. Але я бачила, що підпадали на кастинг, по-перше, приходили абсолютно різні дівчата, і не завжди вони були таких параметрів. Хтось був вищий, хтось був набагато більший за оці стандартні 110-80-110 для моделей розміру plus size, і вони проходили кастинг. Тому казати про якісь саме такі стандарти в сантиметрах я не можу. Якщо чесно, навіть не знаю, чи Андрея цього сезону виставляв якусь таку, ну, якісь параметри, от, які для нього, як для дизайнера, як для модельєра, є такими, знаєте, ну, ідеальними. А зріст? Чи важливий зріст для модельєра? Я думаю, що так. Тому що мені ще минулого сезону дівчата знайомі, з якими ми працювали на майданчику, казали, чому ти не спробувала, ти б виграла цей проєкт, але ну, я не модельного зросту. І це відверто, це так і є, тому що в мене зріст 1,65 м. Тут навіть якщо ти вдягнеш величезні підбори, можна, звичайно, спробувати, але все одно я розумію, що більше приглядається до дівчат, які все ж таки за зростом, от якраз, мені здається, в цьому плані все ж таки вони більше підходять до цього проєкту. Я знаю, що на кастингах дівчата приходять не тільки там у вбранні, але й в купальнику. Чи був у вас дискомфорт, коли ви виходили в купальнику на подіум, тому що це розуміння, що вас покажуть в кадрі, а вас 100% покажуть, тому що так, навіть якщо б ви не прийшли. І ви відома телеведуча, всі побачать там, знаєте, як жіночки до себе відносяться, там десь складочка, там десь ямочка. Ну, якщо чесно, можливо, спочатку дискомфорт і був, але потім, коли от в мене вже був цільний образ, в якому я вийшла, так, я себе настільки комфортно почувала, в мене реально було відчуття, що я королева. Ну, правда, мені було дуже комфортно, тому що в мене була, окрім купальника, в мене була дуже класна така накидка з гіпюру, зеленого кольору. І, ну, не знаю, мені здається, що я більше була схожа на якусь принцесу. Хоча, якщо брати просто звичайний пляж, там, відпустку, або навіть просто там, куди ми з дітьми ходимо, я абсолютно не комплексую. Тому, ну, я ходжу без будь-яких накидок і без будь-яких рушників. Тому мені, мабуть, на пляжі навіть було набагато простіше, ніж прийти на кастинг. І пройтися отак от відверто, але, ну, це такий класний досвід, і мені здається, що я виглядала гарно, досить гарно. Бачила ролик, то вас підтримував і чоловік, і діти приходили. Як вони віднеслись до того, що мама пішла на такий проект?
Ну, мені здається, що малеча ще не зовсім розуміє взагалі, що відбувається, тому що коли вони бачать мене по телевізору або просто там, я не знаю, ну навіть на якихось таких кастингах, вони до цього відносяться, ну, як до гри до якоїсь. От є мама і все, я для них просто мама, в якому б я там не була вбрані, з зачіскою, без, з макіяжем чи без. Ну, чоловік, звичайно, хвилювався, але я знаю, що він внутрішньо не завжди мене підтримує. Він, можливо, стриманий на емоції трішки, але от він пишається тим, що... Не знаю, тим, що я змогла прийти, по-перше, тим, що я не побоялася. Тому що, якщо чесно, мені здалося, що для нього все ж таки оця телевізійне середовище було таким легким шоком, можливо, або стресом, бо він побачив, яка величезна команда працює, і як це складно, і як це робиться зсередини. Але він витримав, він мене підтримав. Ну, а діти, вони просто взяли участь, також прийшли разом. Але я думаю, що вони ще... не усвідомлюють до кінця взагалі, що робиться. А судді проєкту, чи не ставилось воно до вас, як це, прискіпливо? Більш прискіпливо, ніж до інших конкурсантів? Мені здається, що ні. І, якщо чесно, я розхвилювалася, звичайно, але я з нетерпінням чекала того моменту, коли я їх побачу. Тому що я з ними працювала минулого року як асистент, як помічник, як адміністратор. І, ну, мені здається, що ми потоваришували, тому що ми пройшли разом повністю весь перший сезон моделі XL. Ми були їхніми помічниками. І тому ну, я бачила щиру радість від Андрея, я бачила очі Каті Осачі, Тані Міцкевич, якій я також допомагала. Вона, ну взагалі, вона, мабуть, спочатку навіть не впізнала мене, а потім це така, ну ці емоції, знаєте, їх неможливо підробити. От вони були щиро і приємно здивовані, наскільки мені здалося. І ну, я від них отримала те, що хотіла. Цей такий, знаєте, позитив, те, що вони тебе раді бачити реально, і те, що вони готові підтримувати і там чомусь тебе вчити, це, ну, це круто, мені дуже сподобалось. А самі конкурсантки, що говорили, ну, мабуть, ой, ну, прийшла і зайняла наше місце. Вона ж відома телеведуча, 100% її візьмуть. По-перше, мені здається, що не всі мене впізнали, і це нормально, тому що я не можу сказати, що я дуже впізнавана людина. По-друге, так, ну, в якійсь мірі мені здалося, що дехто з дівчат дивився на мене так, знаєте, якось... трішки підозріло, тому що вони не розуміли, що відбувається, а де у деяких навіть була така реакція, вони розуміють, що обличчя знайоме, але вони не можуть згадати, де вони мене бачили, за яких обставин, і, ну, от, знаєте, така якась думка нав'язлива, яка є в голові, але вони не можуть зрозуміти, що це за людина. Ну, я думаю, що трішечки все ж таки у них виникло, якщо хтось з них все ж таки зрозумів там, або згадав, де я працюю, то я думаю, що у них трішки виникло питання, а що вона тут робить. Принаймні на обличчях, ну на частині облич, давайте так будемо відверті, я бачила цей подив або такий якийсь, такий, знаєте, не дуже гарний і добрий погляд. Ну, є як є. Чи колись ви задумувалися про те, щоб схуднути, чи намагалися, чи дотримувалися дієти? І як взагалі, чи не було такої, знаєте, як от в школі, травлі в школі, стосовно через те, що там була зайва вага? Ну, справа в тому, що в школі я, власне, була абсолютно в нормальній формі. Я ніколи не була товстою і ніколи не була худою. Так, тому от що-що, а травлі взагалі по відношенню до мене ніколи не було. Ну, можливо, це ще тому, що я лідер по натурі, і тому що я не дам себе в образу. В університеті я ще більше схудла, більш того, тому що, ну, всі, мені здається, коли потрапляє студентське життя, починається, я не знаю, і лекції, і пари, і якісь гулянки, і робота, і ти все це співставляєш, і навіть іноді не завжди встигаєш поїсти, щось там на ходу перехоплюєш і все. Я почала набирати 63-65, от влітку, зараз, ну, от остання вага була 90 кілограмів. Вже така, так, я, але я розумію, що ну, я набрала ці 30 кілограмів чи 25 вже після пологів. І це було не стрімко, а поступово, якось, знаєте, так зовсім непомітно
ну, непомітно. За 4 роки, можна сказати, так воно в такій формі. Звичайно, були думки, а ну я це, знаєте, так не можна сказати, що ні, от я завжди спокійно відношуся. Звичайно, були моменти, коли я могла передивлятися свої там старі фотографії, світлини, і в мене з'являлося відчуття, що ну, я не знаю, що я не усвідомлюю, яка я насправді є. Хоча тоді, до речі, от наскільки да, цікава штука психологія і наші комплекси. 65 кілограм, коли в мене було, я вважала себе товстою. Угу. Коли зараз я дивлюся ті світлини, мені це настільки дивно, я не знаю, можливо, це з часом приходить. Але ну, у мене просто, знаєте, таке іскреннє удивлення, як так? Ну, тобто я розумію, що це десь щось підсвідомо в мене було, ну чомусь я там вважала себе недостатньо красивою, вважала себе, ну, знову ж таки, товстою, і тоді я абсолютно і, ну, інакше ставилася до свого тіла, до своєї фігури. Зараз, звичайно, коли я порівнюю, якою я була до пологів і якою я стала, я розумію, що так, я прибавила вазі. Але єдине, що хочу сказати, що це таке, знаєте, ну я не знаю, як це пояснити, але ти просто з часом, і особливо, якщо от взяти минулий рік, так, коли я стала ведучою, до мене дійшло, я усвідомила, що як не дивно, але якраз успіху я досягла от в цій вазі. Mm-hmm. Ну, от, і для мене це з одного боку парадокс, а з іншого боку, ну, мабуть, навіть і приклад для самої себе. Тобто я розумію, що для людей інших ну, вага – це не головне. До мене вже потім прийшло це усвідомлення, і це було ну, таким здивуванням для мене. Mm-hmm. Тобто зараз немає цілі повернути свої 60 років? У мене зараз є ціль, знаєте, як сказати, своє психічне здоров'я привести до ладу, якщо чесно. А з ним нічого, просто це оті самі всі комплекси, які є у багатьох з нас, які родом з дитинства або ще з дитинства. Я не можу сказати, що вони мені прям псують життя так, що жити неможливо, ні. Але я знаю, що є над чим працювати. І можливо навіть так. Я не знаю, привідкрию завісу, що в більшій мірі моя вага нинішня – це якраз і є наслідок саме психологічних якихось аспектів. Не хочу називати це проблемами, тому що розумію, що з цим можна справитися абсолютно. Але це вже, знаєте, якби перша причина – це психологічний стан. А вже як наслідок – це те, що ти починаєш їсти. Неважливо. Там, при яких обставинах, ти просто ну, якби абсолютно не контролюєш, що ти робиш. І зараз я розумію, що ну, для мене найголовніше – це своє здоров'я собі повернути. Здоров'я, якусь впевненість в собі. Ну, ну, мабуть, все ж таки, першочергово – це фізичне і психічне здоров'я. Ну, дивлячись на 90 кг, у вас дуже гарні форми. Ви так комплектно у вас стоїть. Класно виглядаєте. От, а скажіть, якою ви любили себе більше, тоді чи зараз? Бо всі психологи кажуть, що треба любити себе спочатку. Ой, якщо чесно, це такі слова, знаєте, абстрактні. Це я вже зараз розумію. Всі кажуть, що треба себе любити, і ніхто не каже як. Хтось говорить, що треба сукні купувати, хтось говорить, що треба собі щось там більше дозволяти, усі свої бажання виконувати. Я щойно сказала, що в 65, на жаль, чомусь я свою красу не цінувала. Я вважала, що я недостатньо гарна, що мені треба худнути там або ще щось. Ну, якось навіть не те, що я думала постійно про схудення, але от все одно щось не те. От недостатньо гарна, недостатньо красива. Зараз я також розумію, що є над чим працювати, але не можна порівнювати мене тодішню, колишню, да, і мене нинішню. Це абсолютно навіть інший рівень от сприйняття і погляду на себе. Зараз я вже більш свідомо підходжу до того, що я просто іноді так от сижу і виписую собі по пунктах, за що я можу сама собі сказати дякую. Це може казатися, знаєте, смішно комусь або банально, але ми настільки себе обесцінюємо іноді, що просто якісь там побутові штуки, які ти виконуєш, там материнські або обов'язки дружини, це все просто чомусь у нас у жінок зводиться на нівець. Ми постійно думаємо, що нам треба ще більше, і цього недостатньо. І доводиться просто себе так от сидіти і заставляти, і виписувати. Я сьогодні зробила те. Там, я молодець, наприклад. Да? І потім, коли ти береш цей лист і думаєш, ну нічого собі. До речі, я дуже багато чого зробила. І, ну от, мабуть, все ж таки на цим більше. Це мене заставляє. Ну, я до чого? До того, що зараз я зовсім по-іншому сприймаю себе.
свої помилки якісь і свої зміни. Якщо я вже зараз щось намагаюся змінювати в собі, то це свідомо. Це не тому, що хтось сказав, або там я вважаю, що я гірша за інших, а це тому, що я сама собі роблю якісь висновки, намагаюся знайти корінь проблеми там сама чи з допомогою психолога, і потім над цим працюю. Але це вже не в паніці і не в тому стані, що типу, о Боже, що робити, і все, все нічого не знаю, що буде далі. Чоловік, до речі, не вимагає у вас схуднення, тому що буває, знаєте, ой, я одружувався на такій тендітній дівчинці, а ти зараз на кого схожа? Нормально? Ні, він ніколи в такій ультимативній формі не вимагав. У нас колись була відверта розмова, і можу сказати, що я абсолютно погоджуюся з тим, що в нього може бути власна думка з приводу моєї зовнішності. І саме в ту розмову я сприйняла абсолютно спокійно, коли він мені сказав, ти знаєш, ну давай будемо відверті, ти поправилась. І я розумію, що ображатися ні за що, тому що він насправді, ну він якби каже правду. І так, я ну прекрасно розумію, сприймаю те, що він також має право і бажання бачити, мабуть, оту дружину, оту Нелю, з якою він познайомився, яка була ну для нього на той момент от чимось таким, не знаю, він побачив мене, я йому сподобалась з першого погляду, він захопився, сказав, ти була весела, красива, дружня, активна, там і струнка, і п'ятий, і десятий, і це його саме зачарувало. І тому, коли він мені сказав, отак от відверто, я не образилась, тому що це, ну, це факт. Давайте дивитися правді у вічі, він має на це право, і це нормально. Тут інше питання вже в тому, чи я з цим хочу щось робити, чи не хочу. Тобто, якщо я приймаю себе і кажу, ну окей, ти маєш право на таку думку, а я маю право на те, щоб приймати себе такою, яка я є, то ми або йдемо ну якось далі, або кожен залишається при своїй думці. Ну, якщо домовленостей немає, так сказати, то тоді вже, мабуть, щось радикальне потрібно робити. А він лишився... нас так питання ніколи не ставало. Він лишився в тій вазі, коли ви познайомились, він такий? Ні, ну він, звичайно, там набрав 4 кілограми, але в порівнянні зі мною, ну, ні, звичайно, ні. Бо чоловіки, знаєте, так розсуд, вірний більше, а говорить, а ти не така вже, слухай. Ні, ні, ну тут треба віддати йому шану, що він, в принципі, він взагалі в мене сам по собі худенький, тобто він ніколи... Ну, мабуть, я думаю, що він ніколи не зможе бути, знаєте, отим величезним чоловіком за таким пузом певним або з чимось. І найголовніше те, що от, або може найобразливіше, знаєте, як от чоловіки їдять і не поправляються. Як у них так виходить, я не знаю. Скільки б він не з'їв, багато, мало. Ну от воно якось абсолютно, як з гуся вода, тобто нічого не видно на ньому. Тому ну ні, він залишився в тій формі, в якій був. Мені здається, навіть ще краще стало. Таке питання, між іншим, у вас шикарний бюст. Це вам заважає чи навпаки допомагає у житті? Я вам так скажу, я так люблю свій бюст. Я ним пишаюся, і чесно, от оце, мабуть, та частина тіла, яку я і в 65, і в 90 обожнюю. Ну серйозно, ну от я люблю і вважаю, що це гарна, не знаю, прикраса мого тіла. Комусь вона може подобатися, комусь ні. Абсолютно не важко. Важко було єдине, скажу, тоді, коли я народила, тому що коли мене почало прибувати молоко, то мої груди збільшились з 3-го розміру до 5-го, і це було страшенно важко в тому плані, що спина боліла просто катастрофічно. Я думаю, що мами, які годували, вони розуміють прекрасно, що тебе постійно, хронічно болить оцей грудний відділ, і ти вже не знаєш, що тобі робити, чи на масажі ходити, чи що, тому що це дискомфорт приносить, звичайно, дуже величезно. А так, я люблю свій груд. Глядачі звикли, що ведучі в телевізорі виглядають майже стандарти, формат, так? Такі струнки, підтягнуті. Такий модерний формат. Так. Чи не боялися ви, що вас там, можливо, будуть засуджувати стосовно вашої фігури глядачі? Чи, можливо, чи ось є якісь стереотипи, що люди з лишніми кілограмами не мають бути на телебаченні? Чи стикалися ви з таким стереотипом? Знаєте, мабуть, до того моменту, поки не почали з'являтися перші якісь негативні коментарі, я взагалі про це не замислювалася. Я йшла з повним відчуттям того, що я абсолютно нормальна. Але так, як мабуть, як і більшість людей, я під власну, звичайно, і думці з боку, і тобі хочеться подобатись іншим, тобі хочеться, щоб все одно якось тебе сприймали. Звичайно, ти підпадаєш потім під критику, і ти її болісно сприймаєш.
коли я йшла, у мене особисто в голові стандартів не було, тому що у мене тоді не настільки чітке було усвідомлення, що мене взяли ну не за вагу, а за оцю якусь природність в кадрі і в житті. За простоту, можливо, якусь таку, знаєте, звичайну, за людяність. От це для мене було головне. Я, ну, якщо чесно, я взагалі таки про вагу не думала. Ну от якось не думала. Вже коли з'явилися перші коментарі, от тоді, звичайно, писали, вже почалося. На так, що ви що... читаєте? Ще? Ні, я, ну як, розумієте, на що ви читаєте? Ну от скажіть, хто жодного разу не читав? Та будь-хто. Зайдіть там в Інстаграм, на Ютуб, будь-де все одно ви одним оком, але підглянете, що ж там вам написали. І, звичайно, це дуже тішить як его наше, да, там, самолюбіє, коли тобі пишуть гарні слова, вітання, ти думаєш, боже, як класно. Але коли тобі пишуть ну, щось не дуже лицеприємне, то ну, це неприємно, будемо відверті. Просто ти з часом, як сказати, просто починаєш розуміти, як на це правильно реагувати, як відділяти от ці зерна від плювів, mm-hmm. да, де є критика конструктивна, на яку реально потрібно звернути увагу. Можливо, хтось там більш жорсткіше каже, але це правда, і ти розумієш, що це правда, і на це ображатися ну, не треба, потрібно просто працювати над собою. А де просто купа негативу, ну там я, власне, не читаю, іноді навіть блокую і все, тому що я розумію, що ці стандарти у когось в голові, потім вони мені це пишуть, і фактично, коли я це читаю, воно нав'язується мені в голову. Я вже починаю сидіти і думати, да, мабуть, я справді якась трохи не така, треба там щось те, інше, п'яте або десяте. І ти просто починаєш залежати, по-перше, від чужої думки, і тоді дуже складно там якось, не знаю, любити себе, приймати себе, як кажуть психологи, або ще щось таке інше. Тому по-різному буває, але ну, я зараз собі вже таку тактику певно напрацювала, як з цим боротися. Наприклад, що писали найбільше? Та багато чого писали. Писали, о Боже, чому у вас на 1+1 ви якихось одних слонів набираєте. Тра-та-та, і таке інше, не розумієте? Ну, стільки образливих слів було. Я навіть не можу сказати, що я їх всі перечитала, але хтось пише, та їй потрібно йти на шоу для схуднення, mm-hmm. та їй потрібно те, та от ви її не так одягли, не одягайте цю сукню, в неї там те, все, живіт терчить, ще щось. Ну, загалом воно просто якось з часом все це все одно трішки забувається і фільтрується дуже ретельно, мною принаймні, але ну, дає тобі все одно якби якісь підстави замислитися, що над чим реально потрібно працювати, а на що просто не звертати уваги. Тому що інакше можна просто зійти з розуму і стати нервово неврівноваженою. Я думаю, просто заздрять через Єгора Гордєєва. Може, але я не розумію, чому, навіщо. Як ви з ним працюєте, якось працювалися, пам'ятаєте, перші знайомства? Ну, познайомились ми з Єгором, коли я прийшла на тракти, на оці ж відеопроби наші. Нас представили Руслан і Люда, вони познайомились, сказали, знайомся, це Єгор Гордєєв. Він вже був затверджений тоді вже? Єгор? Да, так, він, здається, вже десь 3 тижні або місяць mm-hmm. працював. Ну, він не набагато раніше, але mm-hmm. все одно трішечки раніше прийшов. Нас познайомили, і так вийшло, що в той день, коли проходили ці тракти, я була остання з тих, кого трактували, тому особливо якось, там, якось часу не було. Нас привітали, сказали, все, сідайте в кадр, розпочинайте. Що розпочинати, що робити, про що говорити. Ну, а потім воно все пішло-поїхало. Це було наше перше знайомство. Так ми познайомилися. Ну, і, звичайно, як глядачка, я його все одно знала з ТСН-у. І я пам'ятаю цей ролик, коли вийшов, де все-таки вже почали привідкривати завісу, хто ж буде наступним ведучим. Ну, просто коли показали його силует зі спини, вже одразу стало зрозуміло, що це Єгор Гордєєв відразу абсолютно. Пам'ятаю, як Єгор запізнився на мій перший прямий ефір. І це для мене був стрес величезний, але, ви знаєте, все робиться до кращого. Тому що із-за того, що він запізнився, ми тоді четвірками вели, була Люда, Руслан і Єгор мав бути, вони мали мене якби представити, я зайшла до них у студію, і ми б розпочали програму, але все пішло не за планом. Тому саме от найцікавіше, що в перший свій прямий ефір в мене не було часу на хвилювання. Бо з переляку від того, що Єгор запізнився трішечки, ми просто сіли і почали працювати. Ну і насправді, мабуть, то був такий момент, коли часу хвилюватися не було. І я тоді себе вперше відчула, ну не те, що вперше, от мабуть саме в той ефір у мене було відчуття, що я в тому кріслі сиділа все своє життя. А вже потім, другий, третій, четвертий, п'ятий, звичайно, було страшенне хвилювання. І
Те, що стосується, як нам працюється з Ігорем, по-різному працюється. Бувають якісь робочі моменти, якісь конфлікти, які ми постійно, ну, конфлікти я маю на увазі, є робоча комунікація, коли ми там щось обговорюємо, коли він мені робить якісь там поправки або зауваження. Були моменти, коли я ображалася на це, чесно скажу, але потім я усвідомила і ми поговорили про це з ним, ну, що насправді потрібно все обговорювати. І мені, як нікому, потрібно дуже багато вчитися, тому що все ж таки я прийшла абсолютно без досвіду на телебачення. Всі вже там, і Руслан, і Люда, і Єгор, вони досвідчені ведучі, як-не-як, у них набагато більше досвіду, набагато більше працювали. А мені, ну, доводиться все з нуля і доводиться набагато швидше. І тому я заспокоїлась, і зараз я от сприймаю, ну, те, що говорить Єгор, я принаймні сприймаю дуже добре. Тому що я розумію, що якщо він каже, значить насправді треба як мінімум хоча б переглянути і замислитись, де була помилка. І потім передивитися і зробити інакше. Це все. А